Доброго дня! Я Вероніка Лемішенко, і сьогодні я читатиму лекцію на тему «Перші уроки. Положення за арфою, постановка рук, початкові вправи». Отже, з самого початку. Як сидіти за арфою? По-перше, треба сісти посередині банкетки. Не занадто глибоко і не зовсім з краю. Має бути опора. Тоді наша спина, плечі будуть вільні. Ступні повністю на землі, не тільки п'ятка чи не тільки носочки, повністю на землі. Арфу тримаємо колінками. Висота положення за арфою така. Підборіддя має бути вище за деку, голова арфіста приблизно на тому самому рівні, що й голова арфи. Далі наша основна лінія – це плече, лікоть, кисть. Права рука торкається деки, ліва рука – ні. У лівої руки основна опора – це лікоть, тому дуже важливо, щоб він не висів, інакше уся вага припадатиме на пальці і вони ще будуть наверху. Не буде фізично неможливо відігрувати в долоні. Коли ми рухаємося на струнах уздовж арфи, йдемо угору, треба відкидатися, щоб зберегти цю саму лінію. Якщо ми будемо сидіти нерухомо та йти у верхні регістри, ось що трапиться. Лікті внизу, плечі наверху. Так само, коли ми спускаємося донизу, ми маємо йти за тією ж самою діагоналлю, що й дека інструменту. Якщо ми будемо йти прямо, ліва рука опиниться зависоко на струнах. Це знову низький лікоть, ось така кисть, ось такі пальці. Тобто рухаємося вниз за тією самою діагоналлю, що дека арфи. Далі про положення наших пальців на струнах. Перший палець високий, але не занадто, без напруження. Як він відігрує? Коло. Другий, третій та четвертий пальці відігрують у долоні. Коли ми знімаємо руку зі струн, ми робимо рух кистю. Важливо, щоб це було продовження лінії руки у тому ж самому напрямку. Не до себе, не від себе, не до вуха. Ось такий економний жест. Звичайно, коли ми будемо грати більш серйозні п'єси, ми будемо робити великі відігрування. Але початківцям це не потрібно. На що ще звернути увагу? У маленьких дітей дуже гнуться усі фаланги, особливо ось ця. А у нас ручки мають бути таким ніби колесом пальці. Також, коли ми повертаємо палець на струну, часто діти роблять такий замах зверху. Цього треба уникати. Палець відігрує долонь і так само повертається. Тобто, рухається у більшості ось ця частина пальця. А верхня його частина залишається фактично нерухомою. З яких вправ починати? Оскільки на арфі досить складна постановка, краще починати з вправ на два пальці, без підворотів. Слідкувати, як відігрує перший палець, як йде до долоні другий палець, як він повертається на струни, щоб не було цього жесту. Також відразу звертати увагу на якість звуку, щоб не було ніяких призвуків, нічого не дзинькало, щоб звук був достатньої сили, щоб, звичайно, не напружувати руку ні в якому разі, але пальчики мають бути міцними. Коли ми відігруємо у долонь, потім не тримати пальці притиснутими до долоні. Це не дає їм розслабитися. Відіграв і трошки відпустив. Тобто вони знаходяться біля долоні, але не притиснуті. Немає напруги. Так само униз.
вправи граємо першим, другим, першим, третім, першим, четвертим пальцями. Бажано навіть окремими руками спочатку. Щодо арпеджіо, теж спочатку не чотирма пальцями, тому що забагато за чим маємо стежити. І також у маленької дитини може бути маленька ручка і зашироко. Три пальці. І в залежності від того, який акорд ми маємо, трохи змінюватиметься розташування пальців на струнах. Якщо ми маємо дві терці, то це класична картина. Високий перший палець майже на одному рівні, другий та третій, третій трошки нижчі. Те саме, коли в нас секстакорд. Коли ми маємо квадсекстакорд, тобто широкий інтервал унизу і терція зверху, то третій палець буде трохи вищий за другий. Це нормально. Ось такі вправи. Уважним. Потім поступово переходимо на вправи по 4 пальці. Важливо відразу вчитися ставити пальці не по одному, а ніби акордом. Навіть арпеджіо відпрацьовувати акордами. Thank you.
Стосовно початкового репертуару. Перші роки краще за все грати п'єси, написані арфістами для арфи. Не варто брати фортепіанні твори або інші переклади. Звичайно, згодом треба буде розширювати свій репертуар, грати поліфонію та твори видатних композиторів на арфістів. Але на початку наша основна ціль – це правильна постановка та якісний звук. І найкращий спосіб цього досягти – це грати п'єси, написані професійними арфістами, де враховані можливості нашого інструменту та особливості аплікатури. Також не варто поспішати з педалями. Якщо є така можливість, добре починати з кельтської арфи. Кельтські арфи не такі великі, не такі важкі, не потрібно купи підставок. Щодо репертуару більш конкретно. Наприклад, є чудові збірки Марселя Гранжані та Дженні Денсоль, збірки Скайли Канге та Лінди Вуд для арфи соло та ансамблю, і чудові збірки Бернара Андре, Марелла, Атомати, Астер, Рібамбелі. У цих збірках є п'єси для різного рівня, їх можна грати як на кельтській, так і на класичній арфі. Дуже дякую всім за увагу, окрема подяка організаторам та сподіваюся незабаром побачитись не крізь екран. До побачення!